Заключенным подарили конфискат, который трижды не удалось продать. Свыше 9 тысяч шапок, сотни свитеров и нижнее белье отправятся в места лишения свободы. Все эти вещи были изъяты, переданы на продажу в пользу государства. Но после того, как товар залежался, вещи стали подарками для заключенных к грядущему Дню Святого Николая. Вручить вещи сотрудникам пенитенциарной службы приехал заместитель министра юстиции Украины. Передає цілу низку речей, які вкрай необхідні саме в такий зимовий період. Це і більше, ніж сотня джемперів, це 9 тисяч головних уборів теплих, це і для жінок, а в нас тут декілька жіночих колоній, це 140 бюстгальтерів. Крім того, ще передаються і фарба, яка вкрай необхідна також для проведення поточних ремонтів. Це і кулькові ручки, це ті речі, які поступили до ДП «Сітам», не були реалізовані і є можливість їх передати. І при тому передати саме в той період, який необхідний. Це майно було конфісковане в дохід держави. Після того, як за рішенням суду воно було передано на реалізацію, три рази продавалося і не було продане.